Замість оборони України під виглядом біженців намагалися виїхати за кордон. Четверо чоловіків на КПП «Ужгород-Вишня-Німецьке» були затримані прикордонниками у пасажирському автобусі, який безоплатно перевозив біженців. 3 березня до нас надійшло повідомлення від прикордонників, це повідомлення надійшло близько 23 години, про те, що намагаються незаконно перетнути на кордон в пункті пропуску четверо чоловіків призовного віку. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, на місці все задокументували. Зараз у нас є відкрите кримінальне провадження за статтею 332 Кримінального кодексу України, тобто йдеться про незаконний перетин державного кордону. Наразі в нас досудове розслідування ще тривають і проводяться всі необхідні слідчі дії. Зловмисники перебували у транспортному засобі компанії «Гегабус». Представник перевізника Юрій Сас каже, з початку війни в Україні вони безоплатно перевозять біженців за кордон. Затримання трапилося саме під час такої ситуації. Втім, четверо молодиків у їх автобусі опинилися за незрозумілих обставин. Ми в Ужгороді брали від волонтерів людей, таких, як кажуть, за них біженці. Безплатно ми їх переправляли через кордон. Було приблизно 100 людей. Людей паспорта ми не провіряли, там були на то волонтери, які то контролювали. Ми, водії, лише вміщали людей, складали чумайдани, грузили, а все остальне робили волонтери. Тобто ми заїхали на кордон, була перевірка документів, у людей документи всі зібрали, нас оформили. При виїзді з кордону, вже при останній точці перевірки, заходить солдат і каже, що йде перераховувати людей. Усі оформлялися. Так, водій на то відповів, що всі оформлялися, і він пішов. Перерахував і на це сказав, що у нас 4 люди лишні. Після прибуття на місце правоохоронців, каже пан Юрій, затримані зазначили, що переплутали і сіли не в той автобус. Втім, у їх компанії «Гегабус» вважають, за цим стоять їх конкуренти. Ми думаємо, що це конкуренти наші, тому що ми, як з великими автобусами працюємо, 3 роки лише, і вже маємо велику популярність у тому. А конкуренти, які працювали там уже більше 20 років, і починають нам такі робити провокації. Ми працювали, у нас був так само рейсовий автобус, але не був дуже великий автобус. Ми мікробусами ходили, але так само з ліцензіями все було. Під час коронавірусу увеличилась кількість людей, маса людей. Ми придбали великі автобуси. І почали працювати вже дуже у великому масштабі. Натомість у компанії «Регабус» стверджують, ситуація з затриманням на держкордоні підірвала довіру клієнтів до їх компанії. Позаяк у «Гегабус» намагаються надавати послуги під їх іменем. Під час коронавірусу виникла компанія, яка також займається перевезеннями. Це, я так думаю, навірно, вони раніше займалися перевезеннями мікробусами. І назву своєї компанії, співзвучно, вона досить звучить подібно, як звучить наша. У нас компанія від нашого прізвища, тому що це сімейна компанія «Рега», тобто компанія «Регабус», і виникла компанія «Гегабус». Вона також походить від прізвища власника, це Олександр Гегеші, якщо мені пам'ять не зміняє. Вони дуже часто використовують стиль нашої реклами, де міняють тільки свої ініціали. Це в Фейсбуці. Як зазначили у компанії «Гегабус», їх назва походить саме від прізвища власника Олександра Гегедеша, який мав кличку «Гега» ще з юних років. Тож, коли вирішив надавати транспортні послуги, без роздумів обрав саме таку назву. Ми працювали, у нас був так само рейсовий автобус, але не був дуже великий автобус. Ми мікробусами ходили, але так само з ліцензіями все було. Під час коронавірусу увеличилась кількість людей, маса людей. Ми придбали великі автобуси і почали працювати вже дуже у великому масштабі. У нас білі автобуси брендові, у нас одежда своя, всюди пише є «Гега», є шапки, майки, все водії наші вдягнені у сірий колір.
і автобуси наші білі. Це не є, ми не називаємось регами. Нам люди, коли телефонують, кажуть рега, ні, ми кажемо, вибачайте, ми гегабус, що перепутали. Ми такі перешкоди ніякі не робимо. Ми не можемо говорити за когось, чуже, за них своїм іменем. З початку війни в Україні представники компанії «Гегабус» відправляють гуманітарні вантажі для цивільних осіб та військових у гарячі точки бойових дій, а також доправляють жінок і дітей за кордон. Кажуть, дуже прикро, коли, довірившись волонтерам, прикладають максимум зусиль для допомоги країні у важкий час. Втім, замість вдячності отримують підстави та збитки в бізнесі.